Окупанти фактично ізолювали Нарімана Джеляла від спілкування з родиною. Про це на щомісячній онлайн-зустрічі Кримської солідарності розповіла дружина першого заступника голови Меджлісу Левіза Джелял. За її словами, з чоловіком не вдається поспілкуватися вже майже 3 тижні. Востаннє вони бачились на засіданні окупаційного суду. Подружжя мало змогу спілкуватися лише коли так званий суддя залишав залу, каже Левіза Джелял. Мы справляемся и справимся с этим нелегким жизненным периодом, потому как в нашей истории национального даже движения есть ряд примеров, где крымско-татарские женщины проявляли стойкость, сильный дух, несломленность. К их числу можно отнести и Айше Сейтмуратову, и Шафика Консул, и Зампиру Асанову, и Виджия Кашка, которая, к сожалению, от рук этих нелюдей погибла. И я верю и надеюсь, что испытание, которое посылает нам Аллах, приведет нас к светлому будущему. Азіз Ахтемов добровільно поїхав на катування, щоб не залишати брата сам на сам з окупантами. Про це розповіла дружина бранця Аділе Ахтемова. Вона впевнена, що всі так звані свідчення були буквально вибиті силою та не мають нічого спільного з реальністю. А за словами дружини Асана Ахтемова, до її нещадно катованого чоловіка досі не допускають медиків. В чем нас хотят убедить? Люди, оказавшиеся в их руках, когда есть угроза не только собственной жизни, но и жизни близких, то человек озвучивает под принуждением то, что им прикажут. Зная их методы на протяжении 7 лет, за правду они выдают лишь то, что им на руку, чтобы в очередной раз заклеймить крымско-татарский народ.